Неймовірні гарбузові цукати з неймовірного села. Їх роблять у Маломиколаївці на Дніпропетровщині. На початку 2021 року цей населений пункт, де немає і 300 жителів, виграв національний конкурс, отримав звання «Неймовірне село України», а на додачу – міжнародний грант. На 100 тисяч гривень місцеві придбали обладнання і почали виготовляти смаколики з городини. Хоч з гарбузами мали справу все життя, про цукати нічого не знали, тому вчились на власних помилках. А нині вже думають і про розширення виробництва та новий асортимент. Гарбузи в Маломиколаївці ростуть на кожному городі. Тому кілька років тому місцеві провели гарбуз-фест і зробили його ще одним національним символом. А незабаром спала на думку заснувати й цікаве виробництво – цукати з гарбуза. На 100 тисяч гривень, отриманих у якості призових на всеукраїнському конкурсі, придбали необхідне обладнання, викупили старий будиночок і зробили ремонт і почали чаклувати над незвичними смаколиками. Який м'якший, то ріжемо його кубиками, який твердіший, то ріжемо його на пластини. А також ще можемо соломкою робити і треугольничками. Тільки ручна праця, тому що пробували, ми отримали також і машинки для нарізання, але гарбузик, ви ж бачите, що кусочки зовсім йдуть різні, він круглий, нерівної форми, і так кожний гарбузик крутиться, щоб вирізати з нього. Місцеві господині мають справу з гарбузами все життя. Проте готувати з городини цукати вчилися завдяки інтернету і на власних помилках. Розповідають, один сорт м'якіший, тож не можна переварити в сиропі. Інший – твердіший, і треба протримати його там довше. Але технологія не складна. Засипають гарбуз цукром і чекають, коли той пустить сік. Пускає сок. Виходить так, як образується сироп. Потім ми цей сироп звиваємо, ставляємо на печку, він закипячується. І тоді вже гарбуз відсіжений без сиропа, засипаємо просто туди, і тільки як він кипне, ми його знімаємо. На все про все щонайменше 3 дні. Стільки потрібно маломиколаївським господиням, аби перетворити гарбуз на цукати. Це щоб три сушарки загрузити, виходить, нам треба 48 кілограм гарбуза. Закладаємо всі три сушарки, сушуться, поставляємо їх на 10 годин, і це вже виход, який виходить результат. Нині цукати виготовляють 5 жінок. З гарбузових залишків вони роблять пастилу. Кажуть, у них безвідходне виробництво. Справа пішла, тож зараз думають про розширення виробництва та асортименту цукатів. А паралельно зі складанням планів виготовляють новорічні замовлення та популяризують село. Ми на Герцевському гарбузфесті визначили, що в нас буде герцевські крафтолики. Від слова «крафтові смаколики». Так що в Укрпатент ми подали, вже йде реєстрація нашої торгової марки. Для маленької Маломиколаївки, де немає і 300 жителів, нове виробництво – це додаткові можливості. Насамперед – нові робочі місця. Планують цукаторки реалізовувати свою продукцію через інтернет, а в перспективі навіть налагодити експорт смаколиків. Альона Вітрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий».